8:45 до вашої уваги факти про головне на цю мить. Доброго ранку. Станція метро «Вокзальна» в Києві працює у звичному режимі, небезпеки для пасажирів немає. Напередодні ввечері надійшло анонімне повідомлення про мінування підземки. Поліцейські евакуювали близько 600 людей, та на щастя вибухонебезпечних предметів не виявили. У столичній поліції кажуть, інформація про закладену бомбу надійшла від чоловіка, який дзвонив із телефона автомата. Нині силовики встановлюють особу мінера. У зоні АТО за минулу добу терористи 15 разів порушили перемир'я, поранені четверо наших хлопців. Обстрілювали українські позиції біля Новоолександрівки, Трьохізбинки, Майорська, ввечері у районі Старогнатівки та Талаківки. У зоні АТО постійно чергують кореспонденти фактів, аби оперативно розповідати вам про все, що відбувається. Про ситуацію на околицях Горлівки. Анастасія Феченко. Прилітало звогів, скоріше всього, недалеко від нас. Метрів 200-300. Русік минулої ночі чергував на опорному пункті. Розповідає, окупанти застосовували підствольні гранатомети. На щастя, нашим військовим шкоди не заподіяли. Оце, що прийшлось сьогодні на виход групи застосувати. Цієї ночі підібратися до наших позицій спробували диверсанти, однак невдало. Кулеметна черга змусила їх повернутися до своїх позицій. Так само невдало ворог нещодавно намагався бодай на трохи просунутися вперед. Спроби були неодноразові, але ми давали настойну відсіч і спроби припинялися. Грек із Одеси такий позивний має, бо бабуся була гречанкою. Чому пішов воювати, пояснює просто. Не потрібно мені, щоб до мене на подвір'я прийшов тот, хто мені не дуже симпатичний, як то кажуть. Не хоче цього і кошмар. Він на фронті вже 3 роки. Після демобілізації 1,5 місяці пробув удома і знову повернувся. Спокійний і стриманий чоловік ледь стримує сльози. Жалко друзів, які були рядом, яких немає. Якось чувство вини якоїсь може є, що от як так, він був, його нема. Кошмар пройшов бої за Іловайськ. Нині під Горлівкою, де гранатомети і кулемети лунають у день та вночі. А кілька днів тому окупанти застосували протитанкову керовану ракету. За ці 3 роки чоловік звик до обстрілів. А ще до того, що ворог, навіть просячи про перемир'я, стріляє. Справжні воїни так не роблять, каже армієць. Вони не воюють, вони просто бігають з угла в угол. Вони не воїни. Це зброд, це не армія. Кремлівські найманці, утім, намагаються домовитися з нашими військовими. Вони кажуть, приєднуйтесь до нас. Ну, ми кажемо, приєднуйтесь до нас. Україна єдина. Включаємо гімн України. Може, хтось і повернеться додому. Із околиць Горлівки Анастасія Феченко, Євген Тур та Андрій Білойван. Факти. ICTV. Керівника Тячівської місцевої прокуратури на Закарпатті перевіряють на причетність до кришування нелегального грального бізнесу. Про це повідомляє прес-служба ГПУ. За словами генпрокурора Юрія Луценка, на території Тячівського району виявлено 8 залів із гральними автоматами. На місцевого прокурора відкрито кримінальне провадження за статтею зловживання владою або службовим становищем. Нагадаю, нещодавно факти робили матеріал про заборонений гральний бізнес. Нині він процвітає. Десятки тисяч прихованих клубів працюють по всій Україні, прикриваючись назвами «миттєва лотерея». У цих закладів річний обіг 7 мільярдів гривень, а до скарбниці держави йдуть лише формальні копійки. Навіть у центрі столиці таких підпільних казино десятки, та правоохоронці чомусь їх не помічають. Хакер із Чернівців поповнив мобільний рахунок на 1 мільйон гривень. Чоловік підібрав пароль та отримав доступ до сервера одного з мобільних операторів. На правах адміна він відкрив собі безлімітний інтернет та поповнив рахунок на 1 мільйон. Зламує систему хакер не вперше. Перед тим поповнив рахунок на 10 тисяч. Минулося, тож вирішив повторити. Чоловіка викрили. Під час обшуків у нього вилучили всю техніку. Якщо провину доведуть, чоловікові загрожує в'язниця. У нелюдських умовах живуть мешканці столичного гуртожитку на вулиці Праській. Все гниле, стіни в грибку і плісні, від світла в душі немає, води нормальної також. І за всі ці блага цивілізації люди ще й платять, і немалі гроші. Гуртожиток належить комунальному підприємству «Спецжитлофонд». Ми спробували розібратися, чому в будинку не роблять нормальний ремонт. Кран ми кинули від роботи, далі там вже нічого. Смотрите, який дрібок, яка грязь.
І так везде по кабинам. І так везде по кабинам. Цього маршруту немає на сайті дуже страшні екскурсії Києва. Жахіття показують мешканці столичного гуртожитку на Праській 34. Тут своя містика з певними персонажами. А ось і вони – чорний грибок, сіра пліснява, суцільний морок та сторонній спостерігач, який час від часу залітає в наскрізну діру колишньої вентиляції. Потолки гнилиє, течуть. У душі за освітлення – ліхтарики мобілок. Ну, тут можна себе поставити, і то відео. Через вологість у стінах перегоріла внутрішня електропроводка. Отак можна хтось зайти, звичайно, по привичці, як ми включаємо, дергає все. Я не електрик, я не лезу туди, я не знаю, як воно. Одні говорять, що тут проводка перегоріла. А торкнися, скажуть, що винуваті. Ірина з чоловіком і трьома дітьми в таких умовах живуть вже 13 років. Умови ужасні, дітей миють в мисках, хто де миє, плесень на голову падає, прям вікно випадає, отак і миємось. За щодо цього грибка, що у нас в душі знаходиться, у кого-то алергія, кожен ж по-разному діє. Дишати тяжело некоторим, говорять. І за такий комунальний рай жителям будинку доводиться сплачувати немалі гроші – 1500 гривень, а в опалювальний період – і всі три – щомісяця. Ось гаряча вода – 1774 гривні. За що? Немає. Гуртожиток належить комунальному підприємству «Спецжитлофонд». Люди кажуть, на їхні скарги не реагують. Не захотіли у спецжитлофонді із журналістами спілкуватися на камеру. Я вас первый раз вижу. Вот давайте познакомимся. Не хочу. Зайшли ми без камери, ми б з вами поговорили. Зачем знімати? Може, я не люблю, коли мене знімають. Я не фотогенічний. Ми не договарювалися. Ви ж, що ви прийшли, зараз можна вообще будете мене тут шантажувати чи ще щось. У письмовій формі надали відповідь, що, мовляв, поточні ремонти в гуртожитку проводять постійно, але мешканці недбало ставляться до місць загального користування. Та ще й заборгували понад 300 тисяч гривень. Люди обурені, кажуть, все ремонтують самотужки, а за послуги сплачують регулярно. Жильці складаються деньгами, самі робимо ремонт. Тобто від КПС, там, що було відношення цього, ну, де ми відносимося до КПС Спецжитлофонду, помощі ніякої не було. Що робили там ремонт, там, красили. Єдине, що покрасочка була в цьому, на лестниці площадки. Люди з жахом чекають зими без гарячої води та непроханих гостей. У темну пору доби в гуртожиток потай заходять бомжі, яких такий душ цілком влаштовує. Адже замок у вхідних дверях теж вийшов з ладу. Заходи, не бойся. Оксана Ткашова, Максим Флут та Олексій Сопільняк. Факти ICTV. Міжнародний валютний фонд покращив прогноз розвитку економіки України. Це стосується, зокрема, платіжного балансу. Валовий внутрішній продукт, прогнозують МВФ, цього року зросте на 2%, наступного – на понад 3%, а до 2020-го ріст становитиме 5%. Перспективи інфляції цього року – 10%, наступного – 7%. Загалом же для світової економіки МВФ дав оптимістичний прогноз, зокрема, щодо зростання глобального ВВП. При цьому аналітики наголошують, щоб зберегти позитивну динаміку, потрібні реформи, спрямовані на зменшення бідності у світі. Каталонське керівництво підписало декларацію про незалежність від Іспанії, однак документ має лише символічне значення, його юридична сила під питанням. Підписи поставили лідер Каталонії Карлес Пучдемон і кілька десятків членів уряду і парламенту. Цьому передував виступ Пучдемона, від нього очікували офіційного проголошення незалежності. Натомість очільник регіону закликав депутатів призупинити рішення про від'єднання та розпочати мирні переговори із Мадридом. Прихильники незалежності вимагають, щоб для них встановили конкретні терміни, а в Мадриді вже заявили, декларацію не визнають. Сьогодні уряд Іспанії обговорить ситуацію на екстреній нараді. Жодного діалогу між демократами не може бути без поваги до закону та правил гри або зміни їх на чиюсь користь. Тож прем'єр-міністр Маріано Рахой збере уряд, щоб визначити наступні кроки, а зараз він веде переговори з представниками головних політичних партій. Ще 7 людей загинули через лісові пожежі у Каліфорнії. Загальна кількість жертв вже 17. Постраждалих, яких довелося госпіталізувати, понад 100, евакуювали 20 тисяч мешканців. Полум'я вже знищило більш як 1500 будівель. Зокрема, кілька винокурень. Пожежа палає в регіоні, де розвинене виноробство. Також у зоні лиха розташований Діснейленд. Він, звісно, не працює. Утім, шкоди парку розваг пожежа не завдала. Його лише вкрило попелом. Загалом у Каліфорнії пожежникам потрібно локалізувати 17 осередків вогню. Робота просувається повільно через посуху та вітер.
Північний захід Китаю засипало снігом. Він випав на місяць раніше, ніж зазвичай. Місцями це була справжня хуртовина. Товща снігового покриву сягнула 10 сантиметрів. У деяких районах паралізований транспортний рух через сніг, ожеледь та повалені негодою дерева. Снігопад супроводжувався різким зниженням температури. Спершу з 20 до 10 градусів тепла, потім і до 2 морозу. Синоптики кажуть, холод і вітер в регіоні затримаються. Можливі нові снігопади. Для них дах над головою. За щастя, ще батьки, які не б'ють і не п'ють. В Україні, за неофіційними даними, понад 100 тисяч безпритульних дітей. Не всі вони, до речі, з неблагополучних родин. Є такі, що тікають з повноцінних сімей. Наша Наталя Жуковська побувала в єдиному в Києві державному центрі соціально-психологічної реабілітації для безпритульних дітей. Далі її репортаж. Та недоглянуті їх часто можна побачити на великих площах біля метро чи просто посеред вулиці. Нерідко на них полюють наркомани і сутенери, а своїм місцем проживання маленькі безхатченки, як правило, обирають вокзали. Найбільше дітей ми виявляємо на центральному залізничному вокзалі. Теплотраси можемо перевіряти закинуті паркінги. Віталій разом із своїми колегами у рейдах лише за останні півроку знайшли 24 безпритульних дитини. Ось і цього разу на столичному вокзалі помічають кілька маленьких циганчат. Документи у дорослих є лише на одного з них. Хто така Марія? Ти Марія? А на всіх інших? Саме цигани найчастіше використовують дітей як джерело доходу. Нерідко малята працюють на рівні з дорослими. Та щоб забрати дитину у таких горе-батьків, соцслужби мають зафіксувати факт примусової дитячої праці. А ще на вулицях часто можна зустріти дітей, які тікають із повноцінних, нормальних родин. Це єдиний в Києві державний центр соціально-психологічної реабілітації для таких дітей. Нині їх 70. Максимально вони тут перебувають 9 місяців. Далі або назад повертаються у сім'ї, або їхню долю вирішує суд. Всіх получились на дошку? Це звичайне заняття з психологом. За допомогою спеціальних методик фахівці визначають стан дитини. Вихованців притулку життя добряче пошарпало. Ніхто не приучив помити руки перед їдою, ніхто не приучив приймати душ. Не каждый из них ел каждый день. Если это маленький ребенок, то он быстро входит на новое. Если это подросток, то подростку очень сложно. Семирічну Вероніку разом із братиком та сестрою забрали від батьків п'яниць майже 9 місяців тому. За цей час дитина навчилася писати та читати. Утім, мріє зовсім не про дитяче. Хочу, щоб мої батьки не пили. Хочу. А тому хочеш? Діти пиятиків, безпритульні, жертви домашнього насилля – найчастіше у соціально-реабілітаційних центрах. Дехто до закладу потрапляє повторно. Директор каже, поліпшити ситуацію з дітьми вулиці могли б правоохоронці, проводячи профілактичні бесіди. Та ті тут нечасті гості. Десь зо два рази на рік приходять. Мало, недостатньо, оскільки в 9 місяців в центрі і є така собі плинність. Да? Тобто діти якісь потрапляють нові, і їм знову треба розповісти. На харчі, ліки та одяг у закладі грошей вистачає. Та мріють тут про хороший ремонт. Мені хочеться, щоб було життєрадісно, щоб пахло дитинством, якщо так можна виразитися, щоб було весело, щоб було що порозглядувати. В Україні, за неофіційними даними, безпритульних дітей понад 100 тисяч. І лише чверть повертаються до нормального життя. Бо що довше людина живе поза сім'єю, то складніше їй знову стати повноцінним членом суспільства. Наталія Жуковська, Микола Зоценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Найбільший та найдавніший книжковий ярмарок у світі. У Франкфурті на Майні урочисто відкрили напередодні канцлер Німеччини Ангела Меркель та французький президент Еммануель Макрон. Ярмарок відомий із середини 15-го століття. Нині свою продукцію там демонструють видавці приблизно зі 100 країн світу. Має свій стенд і Україна. Там представляють книги 17 українських видавництв, а також видання, які протягом року отримували національні відзнаки. Із письменників Україну цього року представляють Оксана Забушко, Андрій Курков, Катерина Бабкін, Катерина Калитко, Остап Сливинський, Наталя Сняданко та історик і публіцист Ярослав Грицак. Теми дискусії, що відбуваються на нашому стенді – гібридна війна і, зокрема, інформаційна, постать публічного інтелектуала в Україні та осмислення радянського минулого для розуміння сучасності.
Як зробити профтехосвіту сучасно, обговорювали напередодні освітяни в Одесі на всеукраїнській науково-практичній конференції. Саме на Одещині реформа вже почалася. За ініціативи голови облдержадміністрації Максима Степанова створили перший так званий профтехосвітній кластер. Об'єднали три профтехучилища з сусідніх районів, які були на межі закриття. Тепер там набирають учнів лише на спеціальності, затребувані місцевими фермерами та підприємцями. А ті організовують учням практику на сучасному обладнанні та гарантують подальше працевлаштування. Так, ще донедавна на Одещині навчали учнів за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. Нині ж базовими предметами стають IT-технології, робототехніка та схемотехніка. Викладають їх фахівці великих IT-компаній. Готувати починаємо під нього. Більш того, запроваджується дуальна форма навчання. Це, мовно кажучи, тобто такі суміщення навчального процесу з практикою. Це дуже важлива річ. Тобто вони виходять на практику, вони вже працюють в конкретному підприємстві. Звичайно, цей підприємець потім залюбки бере його на роботу. Її силі і сміливості позаздрять чоловіки. Вона на живця ловила маньяка та особисто затримала таксиста-рецидивіста. Олена Брюген з Харкова працює в поліції, плюс вона ще чемпіонка Європи з пауерліфтингу. Жінка підняла штангу вагою вдвічі більшу за свою власну. Як досягаються спортивні і професійні перемоги, Олена розповіла нашій Тетяні Доцяк. Вона не раз ловила зловмисників на живця, полювала на маньяка, який тероризував місто кілька місяців, та особисто затримала таксиста-рецидивіста. Зловмисники досі не можуть второпати, що за тендітною красунею ховається безстрашна і сильна жінка. Це стрільба. Я ще неплохо стріляю. Це бойові види спорту, це тхвандо, бокс, кікбоксинг. А це вже от моє останнє увлечення з прошлого року. Це бодібілдинг. Кілька років Олена Брюген була охоронцем у спецпідрозділі поліції. Нині – кримінальний аналітик Немишлянського відділу поліції Харкова. Фото злочинців, папки з досьє та секретна інформація з оперативними завданнями. Тут 31-річна оперуповноважена вираховує зловмисників. Та Олена нікого не боїться. Має червоний пояс з тхеквондо, майстер спорту з боксу та кікбоксингу. Ти виходиш вночі на вулицю, то ти розумієш, що да, всяке може бути в житті, але ти вже впевнена, що ти щось можеш і якби постояти за себе. І це виховало такий характер, що я буду стояти до останнього. Рік тому Олена зайнялася ще й пауерліфтингом. Це вправи зі штангою, коли треба стоячи або лежачи піднімати понад центнер заліза. За рік тренувань Олена підняла штангу вагою 117,5 кілограмів, що вдвічі більше за її власну вагу. Однак такий результат її не задовільнив. І вже наприкінці вересня вона стоячи підняла штангу 122,5 кілограми, а лежачи 57,5, і стала двократною чемпіонкою Європи. Це результат виснажливих тренувань. 4 рази на тиждень після роботи Олена йде у спортзал і 1,5 години тягає важкезні залізяки. Прогинай спіночку. З видихом вверху. Головна умова – жодного допінгу та синтетичного харчування, каже тренер. А ще сувора дієта, ні краплі солодкого та тільки варена їжа. Що таке спорт? Спорт – це порядок, дисципліна і відчет своїм діям. Вона це все робила. Тобто, якщо ми там треба було кушати так, подогнати вес к этому, вона все робила дисципліновано і чітко. Тренувки, якби, все, треба в це час, вона приходила, робила. Хоча у неї робота, самі розумієте, якби, що нелегка, якби. Служити, захищати. Зупинятися на досягненому Олена не збирається. Навесні чергові змагання. Чемпіонат України з бодібілдингу. Каже, розраховує тільки на перше місце, адже поступатись не вміє. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти ICTV. Ну а далі у фактах огляд вітчизняної преси. Днями починається опалювальний сезон, однак половина багатоповерхівок в країні застаріла і потребує модернізації з застосуванням енергоефективних технологій. Аби стимулювати громадян до економії енергії, нині йде масштабна кампанія з встановлення будинкових лічильників. Детальніше про те, що таке енергоефективність і як з її допомогою поліпшити умови життя і економити гроші, читайте в газеті «Факти».
8 годин, проведених за столом в офісі, поїздка додому на автомобілі або в автобусі, а потім відпочинок на дивані перед телевізором. Так виглядає будній день більшості українців. Більшість часу сидимо, а це погано позначується на здоров'ї. Перш за все, страждає хребет. У сидячому положенні навантаження на нього в два рази більше. Як наслідок, сколіоз та інші захворювання. Детальніше читайте в журналі «Моя судьба». Катерина Рудешко, «Факти ICTV». У спеку освіжить, у холод зігріє. Персональний термостат розробили у Сполучених Штатах. Назвали новинку Amber Wave. Це не кондиціонер, він не змінює навколишнє середовище, а лише ваші відчуття. Автори проєкту пояснюють, вони значною мірою залежать від обставин. Наприклад, коли людина змерзла, то швидше зігріється, тримаючи руки біля горнятки з гарячим чаєм. Дія браслета базується на такому ж ефекті. Заряду акумулятора вистачає на 25-50 процедур нагрівання або охолоджень. Підзаряджається через мікро USB. Перші продажі заплановані на липень наступного року. Ціна – $300. Ушанувальники у віртуальних ігор тепер своя «Формула-1». Нині тривають перші такі міжнародні змагання з віртуальних перегонів. Заявки на відбірковий тур з усього світу подали майже 64 тисячі ентузіастів, які ганяють трасами неіснуючого світу завдяки ігровим консолям. З них обрали 40 щасливчиків, які пройшли до півфіналу, що відбувся напередодні в Лондоні. Там визначили 20 фіналістів. Вони змагатимуться між собою в Абу-Дабі. Там вже й нагороджуватимуть переможця першого світового чемпіонату з електронних перегонів. Це відбудеться 24 листопада на знаменитій трасі Яс-Маріна, де на наступний день фінішуватиме реальна «Формула-1». Виявляється, стати популярним футболістом можна не лише завдяки ефектним забитим голам, а й катастрофічним промахам. 20-річний голландець Деніс Ван Дуінен став героєм не лише Ютубу, а й світових футбольних оглядів. У черговому матчі з маловідомим нідерландським клубом Гаркемас Бойс він примудрився не влучити у порожні ворота з якихось 5 метрів, причому пробивати по рамці йому абсолютно ніхто не заважав. На той момент команда Ван Дуінена перемагала 2-0, а ось після фатального промаху гра господарів розклеїлися і ті поступилися 2-3. Ну а зараз про інші перемоги і поразки спортсменів розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю, Настю. На щастя, в збірній України таких от футболістів немає, що, втім, не допомогло нам пробитися на Мундіаль. Українську долю розділили інші відомі команди, про них розкажемо згодом. Вболівальники ще двох європейських збірних можуть купувати квитки до Росії на чемпіонат світу. Напередодні список учасників Мундіалю поповнили титуловані Франція та Португалія, тоді як Швеція, Швейцарія та Греція своє право грати на світовому форумі будуть ще виборювати у стикових матчах. Чинні чемпіони Європи лише в останньому турі забезпечили собі місце на Мундіалі. В очному протистоянні вони потіснили з першої позиції Швейцарію. У Лісабоні команда Фернандо Сантуша обіграла представників країни банків та сиру з рахунком 2-0. Автоголом у першому таймі відзначився Джуру, а у другому забив Андре Сільва. Цікаво, що особливим фанатом португальців була американська співачка Мадонна, син якої тренується у Лісабонській футбольній школі. Також перемога Португалії припала на день народження головного тренера. Я був упевнений у своїх гравцях, і, на щастя, вони зробили мені цей подарунок на день народження. Коли є клас та організація, ти ближче до перемоги. Ми добре контролювали гру, не всі 90 хвилин були ідеальні, але ми перемогли. У нас чудовий симбіоз між тренером та гравцями. Я вірю у всіх нас та нашу роботу. Вдруге поспіль пропускає великий футбольний форум у збірна Нідерландів. Слідом за прольотом повз Євро, помаранчеві залишилися і без чемпіонату світу. Перемога та дубль Робена у грі зі Швецією все одно вивели скандинавів у плей-офф. А з першого місця групи «А» пробилася Франція. Перемога над білорусами стала особливою для керманича французів Дід'є Дешама. 48-річний фахівець встановив рекорд за кількістю перемог на чолі національної команди. Відтепер ця цифра сягає 43 звитяжних поєдинків. Переможна гра над Швецією стала останньою у складі збірної Нідерландів для Ар'єна Робена. Відомий хавбек оголосив, що завершує виступи за національну команду. 33-річний футболіст дебютував за збірну у 2003 році. З того часу вінгер провів 96 матчів та забив 37 м'ячів. За цим показником Робен ділить четверте місце з Денісом Бергкампом в списку кращих бомбардирів в історії збірної Нідерландів. Олександр Якуба, «Факти», ICTV.
Завершився відбір у груповому раунді чемпіонату світу на американському континенті. Сенсаційно не зіграють у Росії краща збірна Південної Америки, Чилі та багаторічний учасник мундіалів команда Сполучених Штатів. Натомість останньої миті, але заскочили на підніжку потяга до Росії аргентинці. В останньому турі Аргентині потрібно було перемагати невмотивований Еквадор. Втім, Альбі Селеста і тут примудрилися створити собі проблеми. Пропустили на першій хвилині. На щастя для Аргентини, у неї є Ліонель Мессі. Цей матч, як і весь катастрофічний відбір, завершився для небесно-блакитних хеппі-ендом. Хетрик нападника Барселони приніс команді Сан-Паулі перемогу 3-1, що дозволило фінішувати у відборі на третій позиції, а Мессі вкотре довів, що команда Аргентини тримається виключно на ньому. Це було б вищою мірою несправедливості, якби Мессі не зіграв на чемпіонаті світу. Я переживаю дуже сильні емоції, тренуючи Ліонеля. Але всі гравці збірної сьогодні продемонстрували свій найвищий рівень у такій складній ситуації. Окрім Аргентини, на мундіаль від Південної Америки напряму їдуть Бразилія, Уругвай та Колумбія. На Перу ж чекає ще стиковий матч проти Нової Зеландії. А ось Чилі програла Бразилії 0-3, набравши стільки ж очок, як і перуанці фінішували шостими та залишилися за бортом світової першості. Причому за різницею м'ячів Відаль Санчес і компанія поступилися в Перу лише двома забитими голами. За крок від мундіалю перебуває і Австралія. Кенгуру в першому стиковому раунді матча відповіді дотиснули Сирію. Оформив дубль, зокрема, і вирішальний гол в доданий час провів ветеран австралійців Тім Кехіл 2-1. Тепер у вирішальній дуелі за квиток до Росії Австралія позмагається з Гондурасом. Ця команда стала четвертою в центральноамериканському відборі, передусім через поразку збірної США. Американці поступилися Трінідаду і Тобаго і вперше з 1986 року не потрапили на чемпіонат світу. Натомість вийшли на мундіаль Мексика, Коста-Рика і Панама. Еліна Світоліна успішно стартувала на тенісному турнірі у Гонконзі. У стартовому раунді перша ракетка України впевнено розібралася з представницею Казахстану Заріною Діаз 6-4 та 7-6. А Олександр Довгополов на старті змагань у Шанхаї пройшов Джека Сока. У третьому сеті американець відмовився продовжувати матч. Не зумів дограти поєдинок і австралієць Нік Кір'йос проти американця Стіва Джонсона. Він намагався бути стриманим і чи не вперше за останній час не зламав жодної ракетки у невдалому матчі. Проте гра від цього кращою не стала. Представник «Зеленого континенту» програв перший сет на тайбрейку і вирішив припинити гру. Поспіхом потиснувши руку опоненту, Кір'йос без пояснень під свист трибун пішов з корту. Натомість аплодували аргентинцю Хуану Мартіну Дель Потро. Він за годину та 17 хвилин впорався з росіянином Андрієм Рубльовим 6-3 та 6-4. В австрійських Альпах визначили чемпіона світу з екстремального каякінгу. Від майстерності веслувальника тут значною мірою може залежати його власне життя, адже ризик зазнати серйозних травм, вдарившись об каміння та скелі, вкрай високий. Та при цьому потрібно подолати дистанцію якнайшвидше. Тому понад 175 учасників з 30 країн без остраху долали бурхливий гірський потік. Найкраще це вдалося Сему Саттону з Нової Зеландії. Він зміг випередити не лише торішнього чемпіона іспанця Сера Сольсеса, а й олімпійського чемпіона у веслувальному слаломі Олександра Грімма. Німець програв лідерові майже пів секунди і посів третє місце. Анастасія Мазур, дівчина без весла, але не менш талановита. Переконайтесь в цьому 12.45. Не пропустіть. Обов'язково дочекайтеся наш наступний випуск. Усі новини на нашому сайті, адреса на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі. На все добре.